Забруднені, пошкоджені зі сторонніми предметами або матеріалами, до прикладу наклейками, чи інші причини невпізнаваності номерних знаків – підстава правоохоронцям для з'ясування обставин. Це вважається адміністративним правопорушенням і, відповідно, на водія, який керує цим транспортним засобом, може бути складений адміністративний протокол за статтею 121 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За санкцією цієї статті водій має сплатити штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто мова йде про 850 гривень. Найчастіше трапляються поліціянтам забруднені номерні знаки, особливо при поганих погодних умовах, коли водій може і не знати про це. Тому, як правило, після ідентифікації для початку попередження, а у випадку інших порушень – штраф. А з 29 жовтня 2022 року в Україні законодавчо посилили відповідальність. Кодекс України про адмінправопорушення доповнено статтею 121 з значком 3, а вона передбачає відповідальність, яка раніше була, але трошки вона вже більш розширена диспозиція, тобто перелік дій. Зокрема, це керування транспортним засобом без номерного знаку, з номерним знаком, який не відповідає даному транспортному засобі, який є забруднений, який є неосвітлений, який є закритий додатковими прозорими чи іншими сіткою, в тому числі плівкою, чи будь-яким іншим чином таким забруднений, що його не може ідентифікувати на відстані не менше як 10 метрів цього транспортного засобу. На нього становиться відповідно міра покарання 1190 гривень. Частина друга цієї статті приведена у відповідність до реалій воєнного часу. Керування автомобілем, транспортним засобом з номерним знаком, який належить офіційним силовим структурам, які в переліку, це Збройні сили України, це Національна поліція України, Національна гвардія України, Держприкордонслужба, Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, чи відповідно дипломатичні, консульські установи або інші міжнародні організації, які мають так званий певний імунітет щодо перевірок перевезення транспорту багажу. В такому випадку є штрафна санкція, це 850 гривень. Юристи підняли питання необхідності доповнення цієї норми законодавства. Дана стаття, на мою думку, з правової точки зору і сучасної мови, є недосконала. Чому? За те, що відповідальність за номерні знаки – це правильно, але ми є свідками, коли на звичайних автомобілях пишуть ЗСУ, Національна поліція, НГУ, скорочені назви. Тому я рахую, що і не можна використовувати написи офіційних силових структур просто на папері і приставити на скло. Чому? Тому що під цим можуть ховатися будь-які ті ж самі диверсанти, це чи провозити якийсь контрабандний товар. Ми згадаємо, що зорієнтовано років два назад був внесений змін до кодексу про адмінправопорушення, були питання за носіння форменого одягу з розпізнавальними знаками. Тому це є правильно, і рахую, що і по цьому також має бути внесені зміни, що заборонено використання на лобовому склі відповідно офіційних написів силових структур. Прерогатива вдосконалення та доповнення діючих норм за законотворцями.